Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернополь. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Сьогодні в країні відзначають День пам'яті захисників України. Його встановили указом президента Володимира Зеленського від 23 серпня цього року. В Києві о 10-й годині на Михайлівській площі провели молебень біля стіни пам'яті, а також пройшли ходою з вулиці Михайлівської до Інститутської. У Тернопільській облдержадміністрації відбулася спільна пам'ятна молитва. На молебені біля стели пам'яті за загиблими були присутні близько сотні учасників, повідомив виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Іван Крисак. Також він розповів, чому на заході не було військових. На жаль, не запрошували. Сьогодні я повинен сказати, що у нас горе в нашій області. Сьогодні в Ланрельському районі військові поїхали хоронити нашого бійця. По слідчому однозначно це буде зовсім по-іншому організовуватися. І на сьогоднішній день саме зробили саме так. З початку війни на сході України з Тернопільської області загинули 99 військовослужбовців. Їхні імена можна побачити на стелі пам'яті, розповів начальник управління релігій та національностей облдержадміністрації Ігор Кульчицький. В обласній адміністрації вже кілька років як встановлена така стела пам'яті, де відображені прізвища, імена наших героїв. Нагадаю, 5 років тому наприкінці серпня сили АТО потрапили в оточення. Російські війська обстріляли зелений коридор, яким за домовленістю мали виходити наші бійці. За даними військової прокуратури, тоді загинуло 366 українських військових і правоохоронців, 429 були поранені, 128 потрапили в полон. Депутати обрали нового голову Верховної Ради України. Ним став 35-річний депутат фракції «Слуга народу» Дмитро Разумков. Це єдина кандидатура, яку винесли на сьогоднішньому засіданні. За проголосували 382 депутати, проти 26, 11 не голосували. Першим його заступником став 43-річний виходець з Тернополя, представник «Слуги народу» Ігор Стефанчук. За проголосували 330 депутатів, проти 26, 40 утрималися та 20 не голосували. Нагадаю, перше засідання Верховної Ради України 9-го скликання розпочалося о 10-й годині. Як його відкрили та як депутати складали присягу, бачила Роксолана Бичай. Такі черги під стінами парламенту щонайменше 7-ї ранку. Впускати до будівлі журналістів та операторів починають о 8-й. Далі ще одна черга до сесійної зали. Між тими кулари готуються до початку урочистого засідання співаки хору імені Варьовки. Це в першу чергу велика відповідальність, а там за, знаєте, кожне слово, кожну ноту. Чисто взяту ноту, тому що це, знаєте, як кажуть, чиста нота, то чиста совість. Знаєте, ми спеціально не готовимося, тому що ми вже традиційно тут, це для нас звичні речі. Починають засідання нового парламенту з гімну. На засідання прийшли, зокрема, Володимир Зеленський, усі попередні президенти, судді, голова та члени уряду, генеральний прокурор та предстоятелі церков. Також віце-президент Європейського парламенту, представники Німеччини та Ізраїлю. Спочатку вшанували загиблих на Донбасі хвилиною мовчання, далі найстарший депутат цього скликання Юлії Іоффе від опозиційної платформи «За життя» зачитав текст присяги депутатів. Присягаю на вірність України. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України. Усе тривало менш як 15 хвилин. І урочисте засідання з нагоди складання присяги народними депутатами України оголошую закритим. Успіху вам! Після урочистого засідання новообрані народні депутати з сесійної зали прийшли сюди у кулуари на другому поверсі. Тут вони підписують присягу народного депутата, отримують мандат, а також значки народних депутатів, а ще отримують картки для голосування. Я вже підписав присягу і зараз за отримання всіх цих різних там, штук, значків, документів, картку для голосування. А покажіть, давайте разом подивимося, що там. Щоденничок, бачите такий? Ага. Це як в школі? Ну, мабуть. Так, а це що? А це нормативно-правові акти. Конституція, регламент, закон про статус народного депутата. Добре, що ще там у вас? А тут довідничок, бачите. А ще отримав посвідчення і картку для голосування. Поки що все.
Підписав присягу народного депутата і п'ятий президент України Петро Порошенко. Прошу всіх, вітаю. Далим старт з початком роботи 9-ї сесії Верховної. Я думаю, що розпочаток роботи Верховної Ради 9-го скликання було консолідуючим, об'єднуючим. Дуже важливо, що сьогодні ми вшанували пам'ять героїв. Після того, як депутати підписали присягу та забрали мандати, розійшлися по засіданнях фракцій. Знайти потрібні кабінети одразу вдалося не всім. Дехто шукав із журналістами та охоронцями. Роксолана Бичай, Юлія Стріжалко, Дмитро Панов. Новини на Суспільному. Нагадаю, 21 липня в Україні відбулися позачергові парламентські вибори. За результатами найбільше голосів отримала партія «Слуга народу», яка матиме монобільшість – 254 народних депутати. Тернопільщину у Верховній Раді представлятимуть 6 депутатів. За списком партії «Слуга народу» прийшла Людмила Марченко. За мажоритарною системою обрали самовисуванців Івана Чайківського та Миколу Люшняка, Андрія Богданця, Ігоря Васильєва та Володимира Гевка висунула партія «Слуга народу». Медичне обладнання швейцарського виробництва вартістю майже 1 мільйон гривень сьогодні передали до Тернопільської міської дитячої лікарні. Це апарат для штучної вентиляції легень «Хамільтон» та пульсоксиметр, повідомив головний лікар цього медзакладу Андрій Артемович. Як працює таке обладнання та яким пацієнтам воно може допомогти, дізнавалася Анастасія Чичко. Медичне приладдя застосовуватимуть в інфекційному відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Тернопільської міської дитячої лікарні. Завідувач відділення демонструє обладнання, каже, з його допомогою діти зможуть швидше одужувати. Один апарат, як ви бачите, штучної вентиляції легень. Це інтелектуальний апарат, який думає навіть за лікаря і допомагає важким діткам швидше почати власну вентиляцію. І таким чином швидше одужувати. А це другий апарат отримали Масімо. Це також один з найкращих слідкуючих апаратів. Показує частоту серцевих скорочень, пульсовий індекс, наповнення крові киснем. У цьому відділенні це другий апарат для штучної вентиляції легень. Перший прилад вітчизняного виробництва, каже головний лікар Андрій Артемович. За його словами, ним лікарі користуються впродовж 14 років. Дана апаратура є трошки обмежена, вона може наносити травму пацієнту тому, який має скомпрометовані легені, на жаль. Хоча, звичайно, можна підбирати такі режими, які цю травму зменшать до мінімуму. Проте якась потенційна невеличка небезпека завжди зберігається. Апаратура, яку ми сьогодні отримали, це виключає. На сьогоднішній день ми цілковито можемо експлуатувати апаратуру попередню і апаратуру нову. Кошти на медичне обладнання виділив благодійний фонд «Приватбанку». Допомагати просто, повідомила керівниця Тернопільського відділення банку Юлія Хаєцька. За її словами, цьогоріч вдруге передають допомогу цю дитячу лікарню. Фонд наповнюється всіма українцями по цілій країні. І вже безпосередньо в кожній області, як в міських, так і в дитячих лікарнях, ми вивчаємо потреби, яке обладнання необхідне, яке вкрай необхідне. Ми вже вдруге в цьому році вручаємо допомогу для дитячої міської лікарні. В лютому під час епідемії кору було закуплені медикаменти, які допомогли діткам одужати. Анастасія Чичко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фонд «Приватбанку» «Допомагати просто» діє з 2011 року. Його створили, щоб допомагати українській армії, пораненим бійцям на сході України, важкохворим дітям і дитячим будинкам, каже Юлія Хаєцька. За її словами, на сайті благодійного фонду можна побачити, на які програми триває збір коштів, скільки грошей зібрали та куди їх перерахували. Це вся інформація на цю годину. Більше дивіться о 17:00.